Блять, ти що можеш нормально камеру включити? Катя, ти робиш відео, я все бачу. Ти опять подумала, що це фото. Який він з тебе риж? Я думав, в тебе буде такий риж, як твої капці, а він в тебе чуть-чуть червонуватий. Besides killing a lot of Jews, but yeah, like in Poland, basically, like, I'm in Ukraine.